Вітаю всіх глядачів проекту «Без політики». Разом з Юрієм Бойко говоримо про те, що турбує простих українців. В центрі уваги ви та ваші потреби, те, що найбільше непокоїть жителів області. Юрій Бойко не раз доводив, що не тільки вміє відповідати на найгостріші питання, але й вирішувати складні проблеми. Вітаю вас, Юрію Анатолійовичу. Приветствую, Петр. Приветствую всех зрителей, которые присоединились к проекту «Без политики». Я готов отвечать на ваши вопросы и решать те проблемы, которые особенно беспокоят вас и ваших близких. Вже дуже довго темою номер один залишається ковід. Але за пандемією ковіду не слід забувати про інші не менш небезпечні захворювання. В квітні в Україні, Юрій Анатолійович, виявлено 1214 нових випадків захворювання на туберкульоз. Всього зареєстровано 1554 прояви хвороби. А скільки ще не зареєстровано? От скажіть мені, будь ласка, чи відомо вам, яка реальна ситуація, як зупинити розповсюдження хвороби? І це при тому, що один хворий на туберкульоз може, за даними статистики, за рік передати хворобу 10-15 іншим нашим громадянам. Ну, это действительно так и есть, поскольку вот когда так называемая вторая часть медицинской реформы ее собирались сделать, и слава богу, что уволили Супрун, иначе бы они ее реализовала, так вот по этой второй части были закрыты тубдиспансеры, психоневрологические клиники. И вот в этот момент, я как раз был в Бердянске, и люди вообще реально, вот пришел директор тубдиспансера, говорит, у меня нет средств, у меня, там у него было около 300 больных, говорит, я, говорит, их выселяю, вот что делать. И когда такой человек, естественно, вот без поддержки медицины, без соответствующего питания, обслуживания выходит на улицу, то это опасность для других. Поэтому, конечно, надо восстанавливать, и это надо быстро делать, восстанавливать тубдиспансер, восстанавливать профилактику этой болезни страшной, потому что мы ее на самом деле побороли почти. И вот она возобновилась из-за общего ухудшения экономики, из-за общего ухудшения ситуации в стране, вот такого бардака с медициной. Она вот такой вспыхнула. Сейчас надо это все купировать, говоря медицинским языком, и восстанавливать тубдиспансеры. Это задача номер один. Вот мы на этом настаиваем. Дозволите додаткове запитання. Завжди казали, що туберкульоз – це хвороба в'язниці. От у в'язницях це воно завжди було страшно. У в'язницях, у зонах, і коли там по закону Савченко, там ще по іншим якимось амністіям виходило дуже багато людей, я собі просто не можу уявити, скільки людей вийшли звідти, ну, принаймні, носіями. Якось ця проблема, тому що я розумію, що це пенітенціарка, це зовсім інше, але воно має місце бути. Ну, смотрите, в нашому комітеті є народний депутат, який, говориться, опікується в'язницями, він їздить туди, смотрить. Он действительно сказал, что есть тюрьмы, в которых эта проблема стоит номер один. И вот когда в эти тюрьмы началась реформа, ухудшение экономики, стало меньше поступать лекарств, меньше стало, сократили врачей, во-первых, там очень многих, то это реально стало национальной проблемой. Потому что эти люди, они не получают там помощи, они не отделены, они заражают соседей по камере. Такая проблема есть, и это, конечно, должно быть тоже в рамках вот общей программы по лечению туберкулезных больных. Отдельно должна стоять вот программа по тюрьмам. Кстати, он даже ставил запрос этот. Мы подключали уполномоченного по защите прав человека, и эту проблему подняли. Вот я сейчас уточню, как она решается, но где-то 3 месяца назад об этом шел предметный разговор, специальная комиссия выезжала. Уже там и харчування потрібне, и лікування потрібне, а от абсолютно несподівано тема, яка випливла для нас, це багато людей слідкували за трагедією, яка сталася в Казані. І це Татарстан, Росія, нагадую, загинули школярі, вчителі. От задумалися люди, а наскільки безпечно у нас в Україні? Що робить парламент, щоб унеможливити такі трагедії, особливо на тлі того, що в Україні дуже багато зброї? Ну, я бачу, приходиш в школу, там ніби є якийсь охоронець, так? Ну, от зайде людина з гранатами, з пістолетами, з автоматом Калашникова, який зараз можна купити, ну, запросто, знаходять цілі схорони, зброї. От вже пробували обговорювати? Ну, смотрите, от пам'ятаєте эту епопею, коли у нас на в школах начались распыление веществ, помните эту историю? Так. Причем это же было вот примерно, ну, больше 10 случаев по стране.
Вот тогда мы почувствовали недоброе, тогда начали поднимать вопрос о том, как вообще-то у нас производится охрана детей. Ну, действительно, вот у меня сын ходит в обычную 87-ю школу в Киеве. Там стоит охранник, есть, он присутствует там. Ну, обычный человек, там, может быть, какая-то у него была подготовка в прошлом. Обычно это среднего или уже достаточно взрослый. Поэтому вот когда началась у нас эта проблема, когда возникла она, вот мы задали цель, мы тогда вызвали в парламент, замминистра тогда был МВД, и он нам доложил о том, каким образом полиция, каким образом тревожная кнопка работает. Вот это все сейчас надо проверить, потому что тогда эта работа была проведена. Потому что это был кричащий случай, вся страна жила вот, ну, в таком тревожном ожидании, особенно это было в Киеве. Поэтому и тревожные кнопки, и соответствующее регулирование. А самое главное, профилактика, чтобы были школьные психологи. Вот что сейчас надо, чтобы психологи в школе, они внимательно отслеживали ситуацию в коллективе. Чтобы никого не было буллинга, так называемого, чтобы не унижали детей, чтобы дети потом не выносили эту обиду, когда уже станут взрослее, и не было желания отомстить. Вот здесь очень важна профилактика, ну и, естественно, и меры, которые должны быть со стороны полиции. Ну и слідкування за зброєю, розумієте, від ідіота не застрахований ніхто. Коли да, людина у нас очень много оружия, створює аккаунт під назвою «Бог» і говорить про те, що він сьогодні перестріляє багато біосміття, а потім дивляться, він в школі не був ні булінгований, нічого, він був просто самотній і загадковий. Тому, напевно, дійсно треба дізнавати, що відбувається в душі у дитини, а для цього школьні треба... психологи повинні бути обов'язково. Зарплати в конвертах. Неофіційне працевлаштування – це проблема, з якою стикаються багато суб'єктів господарювання. Перевірки проходять. Це не змінює ситуації. Що робити і як подолати цю проблему в державі? На відео видно, що на підприємстві у швейному цеху знаходиться близько 30 людей. Завдання інспекторів – ідентифікувати їх та встановити, чи працюють ці люди офіційно. В першій половині дня під час виконання службових своїх повноважень спільно з Сергієм Борисовичем ми мали можливість зайти в цей цех. В одному з приміщень виявили близько 30 осіб. Особи відмовилися себе назвати прізвищами по батькові. На наші питання їм дати відповідь, на якого роботодавця вони працюють, теж не надали відповіді. Після чого в цех зайшла особа чоловічої статі, яка представилася, що він є власником, що це приватна власність, і зобов'язав нас покинути дане приміщення. На території комплексу кілька комерційних структур. Пані Людмила – власниця одного з них. Переконує, працюють чесно. В майбутньому хочуть вийти на міжнародний ринок, а зараз розвивають роботу. Працівників наймають відповідно до об'єму праці. А до будівлі з виробничими приміщеннями, де було зафіксовано кілька десятків працівників, потрапити інспекторам повторно не вдалося. Представники цього суб'єкту господарювання кажуть, готові до співпраці. Щоправда, від самого підприємства відхрещуються. Мовляв, не їхні і просять надати документи для повторної перевірки. У зв'язку з тим, що в нас не було можливості ідентифікувати безпосередньо людей, їхні прізвища, імена по батькові, період виконання роботи та хто їх допустив до роботи, це передбачає проведення інших додаткових заходів. Наразі цей суб'єкт господарювання стверджує, який в нас є в направленні на захід державного контролю, стверджує, що там є інший суб'єкт господарювання, здійснює діяльність і використовує найману працю і потребує від нас відповідного запиту для підтвердження документально цих своїх слів. У Держпраці кажуть, у Вінницькій області протягом місяця здійснюється до 100 перевірок. Виявляють по кілька десятків порушень. Найпоширеніше з них – використання неофіційної праці. Підприємці часто приховують реальний розмір заробітної плати своїх працівників, економлячи на податках. Ну, це дійсно проблема масштабу государства. Вона існує. Це не тільки Вінниця, це не тільки одна область. Тому що підприємець, ввиду того, що налоги достатньо великі, причому не тільки на зарплату, а в цілому, он не в состоянии дать, заплатить все налоги. Это проблема всей страны, потому что налогов, 40% налогов от деятельности в целом, НДС, там, ПДВ, остальные все, значит, это все гробит реальный сектор экономики. Поэтому снижение налогов, дать возможность, чтобы спокойно платили налоги, а не прятались в конверты, это основная задача, особенно в условиях эпидемии, с чего мы начали нашу передачу, поскольку в условиях эпидемии любая страна помогает
реальному сектору. Ну, к сожалению, кроме наших. Потому что 8 тысяч гривен и миллиард гривен, которые раздали по стране, это, конечно, ничего в масштабах страны на 40 миллионов людей. Юрій Анатолійович, а я знову до моралі звертаюся. Знаєте, в мене є друг в місті Торонто. Його дружина викладає в Торонському університеті. У неї на папері в рік зарплатня 100 тисяч канадських доларів. Практично тих же самих американських, десь приблизно вони дуже схожі за своїм курсом. Отримує вона на руки 62-63 тисячі. Я кажу, ви виплачуєте такий податок? Вона каже, звичайно. Тому що я знаю, що без цього податка моя країна жити не може. З цього робляться дороги, з цього робиться медицина, з цього підтримується освіта. Слухайте, яка реакція у людей? Да йдуть вони туди, куди вони йдуть. Вони мене дурять, чому я маю з ними бути чесним? Всі ж знають, що, так скажемо, правящі коаліції, монобольшинство, отримують зарплату в конвертах з парламенту. Давайте почнемо. Це вже ж, вже всі знають об цьому, вже маса розговорів йде о тому, що вони отримують зарплату в конвертах, тому не так голосують за ті бюджети, по которым обдирают людей, и люди действительно не видят, какой смысл платить налоги, если деньги растворяются, Бог знает куда, и не видно. Поэтому такое вот недоверие к власти в целом, и в частности по налогам, это присутствует, и с этим бороться только можно в национальном масштабе. И тут одной Винницы не обойдешься. И если им в конвертах можно, то чему нам да почему, не да. можно? Почему могут депутаты прийти в парламент на внеочередную сессию там, или заседание, рассматривают какие-то там пустые вопросы, а людей не пускают в электрички, не пускают в метро, не пускают в маршрутки. Хто буде відповідати за те, що зараз у сфері охорони здоров'я, і на що будуть сподіватися наші громадяни, ну, почуємо їх. Питання з приводу ковіду на державному рівні, питання з приводу провалу вакцинації. Хто ж все-таки буде відповідати за це? Чи зміниться це, що зняли Степанова на сьогоднішній день з посади? Хто буде нести відповідальність, чи пристане хтось перед буквою закону? І все-таки в подальшому розвиток вакцинації, як він буде проходити, коли відсутня повністю довіра людей до діючої влади? От молодий чоловік сказав ключову фразу. Нет довіри людей к действующей власти. І Степанова реально зробили просто стрілочника, козла отпущения, называй как хочешь, потому что один министр здравоохранения, он не может решить вопрос вакцинирования. Этим занимаются только руководители всех других стран, которые в этом участвуют. Не было ж одного месяца, чтобы он не сказал, нам не вистачає, нам не поставляють. Він попереджав, я не хочу захищати Степанова, но мы, принаймні, це чули від нього. Он даже был уникальный случай, когда Степанов голосовал против бюджета, внесено правительством, потому что, по его мнению, не хватало денег на медицину. Так. Это был уникальный так. случай. И то, что они из него сделали козла отпущения, на самом деле отвечать должен президент и премьер-министр, потому что во всех других странах они сами занимались лично вакцинами, производством их, доставкой, закупкой. Все это было под руководством высших людей государства. И то, что дальше будет, дальше, я считаю, что мы должны производить свою вакцину. Потому что вот ключевое, что сказал молодой человек, если вакцинируются политики, люди им не верят. Ну, что-то там вкололи не то, обычно говорят, там витамины вкололи, а нам рассказывают. А если будут вакцинироваться продукцией своей, директор завода, работники, медики, то тогда, конечно, люди пойдут. И эта вакцина у нас, это, к сожалению, беда непонятно насколько. Мы не можем, страна в 40 миллионов людей, висеть на импорте вакцины. Мы должны ее проводить, тем более у нас есть производственная база, у нас есть кадры, и, слава богу, у нас остались наука еще. Поэтому надо делать самим, и тогда пусть вот они проморгали это. Тут как раз и Степанов виноват, потому что мы ему говорили, что давайте что-то делайте. Давайте сделаем сами вакцину. Не хотите русскую, давайте другую. Значит, ну они проморгали, это абсолютно было видно. Я как производственник могу сказать, что это было колоссальное упущение. Мы должны были начинать производство своей вакцины. И тогда это было бы больше доверия от людей. Мы быстрее справились с этой проблемой. И мы с вами про це говорили ще більше, ніж рік тому. Да, мы говорили, що в вашому є можливість, да. так, є Харків, є потужності, є два фармзаводи в Києві, будь ласка, да, робіть. Да.
А шановні друзі, знаєте, прочитав дуже хорошу фразу, що у нас зі здоров'ям буде тоді нормально, коли викладачів медичних академій будуть лікувати ті, кого вони навчають. До тих пір, поки вони самі це не отримують, нічого хорошого не буде. Дякую вам, Юрію Анатолійовичу, за щирі відповіді, за важливий діалог з українцями. Це був проект «Без політики». До зустрічі в наступних випусках. Спасибо, Петр. Большое спасибо всем, кто задавал свои вопросы. Вместе возродим Украину, вернем всем жителям страны право на достойную жизнь. До встречи в эфире.